Вітаю! Це програма «День кандидата», програма, в якій я розповідаю вам про те, що зробили вони. Вони – претенденти на посаду президента країни. Сьогодні в центрі нашої програми буде тема про підкупи виборців, адже в Службі безпеки України сьогодні звітували, що накрили одну із схем виборчих, коли, власне, щодо однієї із команд кандидата в президенти, щодо саме підкупу голосів. Вже традиційно це буде в кінці нашої програми, і ми будемо аналізувати з експертами. А зараз прошу перейти до нашого традиційного розділу і поговоримо про те, як пройшов день у наших кандидатів. Петро Порошенко під час свого робочого візиту до Сполучених Штатів Америки отримав там відзнаку «Міжнародний державний діяч». Йому вручила її Рада з питань світових справ Філадельфії. Прилетів до Штатів Петро Олексійович вчора, там брав участь у засіданні Генасамблеї ООН. Також вже сьогодні взяв участь у церемонії вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, спільної молитви та спілкування із громадою Свято-Андріївського собору Української Православної Церкви у Сполучених Штатах. Та поки Петро Олексійович за океаном, в Україні суд відмовив у задоволенні адміністративного позову проти нього. Позивалася лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко щодо передвиборної агітації саме Порошенка. Йдеться про трансляцію форуму «Відкритий діалог». Він вже відбувся в суботу, першу суботу після закінчення реєстрації кандидатів. Очевидно, це вже розпочалась кампанія. Петро Олексійович був зареєстрований, і такі подібні власне, події мали би проходити через виборчий фонд. Проте, на думку штабу «Батьківщини» та Юлії Тимошенко, не всі телеканали, які транслювали форум, отримали кошти за цю трансляцію. Ну, як би то не було би, справа не вдалася, суд відхилив позов. Сама ж Юлія Володимирівна була сьогодні на Одещині, у місті Южне. Там спілкувалася з спортовиками. А Андрій Садовий сьогодні у Черкасах. Там він мав подію спілкування із громадою міста, обговорювали головні тези його кампанії передвиборної та його програми. Та проте, поки він сам же знаходиться у поїздках, у Львові його тролять громадські активісти. І причиною тому стало ось це відео. Останнім часом багато їжджу по Україні і відчуваю одним місцем весь комфорт наших доріг. Коротенькі, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, про дороги. Пояснюю, що саме на цьому відео Андрій Садовий бідкається, які в Україні погані дороги, а от у Львові, де він міський голова, все класно. Ну, все та не все, як виявилося, адже ось, як ви бачите на відео, громадські активісти знайшли кілька вулиць у Львові, вона там не одна, за їхніми словами, яких якби не такий хороший ремонт, про який говорить міський голова. І тут можна було б його процитувати, як він проїжджає по таких ямах. Ну, проте, напевно, саме ці вулиці у Львові, можливо, він не знає. Активісти одягнули маски Садового, його команди, і кульками залатали ями на дорогах. Таким чином вони спробували привернути увагу міського голови, який зараз займається кампанією своєю передвиборною, до проблем міста, в якому він поки що мер. Йдемо далі. Олег Ляшко сьогодні був на Запоріжжі. На Запоріжжі, навіть так сказати. Він там був спочатку саме в місті на заводі «Запоріжсталь». Пізніше поїхав в село Солоне, що вже на Дніпропетровщині. Там з людьми їв пиріжки. Ну і обіцяв, що коли стане президентом, буде дарувати кожному, дотувати кожну корову в країні на 5 тисяч гривень. Що це означає, Ляшко не пояснив. Ну, але насправді йому нічого пояснювати не треба. Йому просто треба корова і 5 тисяч гривень. А він вже знає, що з цим робити. Разом з Олегом Валерійовичем Запоріжжя ділив і ще один кандидат. Народний депутат Юрій Бойко. Там він відвідав кілька підприємств. Недалеко від хлопців ще один кандидат Сергій Тарута. Він поїхав в відрядження на Донбас. Там буде кілька днів проводити різноманітні зустрічі. Будемо слідкувати за кандидатом від партії «Основа». Олександр Шевченко по інший бік країни. Він на заході, у місті Тернопіль. Там зустрічався з колективом заводу «Інтеграл». Самовисуванець Віталій Скоцик сьогодні відвідав агровиставку разом з друзями. Він поспілкувався із фермерами, сфотографувався в тракторі і поїхав далі проводити кампанію.
голова Верховної Ради України в 1994-98 роках та в 2006-2007 роках, у 2006-2007 роках, Олександр Мороз нарешті взявся мобілізовувати свій електорат. Не було про нього довго чути, та сьогодні він приїхав до Кропивницького. Там приймав громадян, спілкувався про наболіле. А лідер партії «Народний контроль» Дмитро Добродомов привітав нас із Днем рідної мови. Це міжнародне свято, запроваджене, так сказати, ініційоване ЮНЕСКО. Також про цю дату згадав і висуванець від Народного руху України Віктор Кривенко. Ще кілька кандидатів привітали цим святом, і один з них виділився. Це був Олександр Вілкул. Сьогодні він нас вітав з Днем родного язика. Язика, котором йому пела колибельні мать. От так от написав, знаєте, Вілкул. Ну, просто підсумуємо. Кожному рідне щось своє. Ну, нехай буде так. Йдемо далі. Ігор Смешко, екс-глава СБУ, сьогодні говорив про корупцію, точніше, як її потрібно в країні подолати. Сказав, що для цього потрібна політична воля, і президент за це відповідає. Тому що якби мав би можливість, так знаєте, стукнути по столі і сказати, давайте корупціонерів саджати, заграти, то так би і зробив. Проте цієї політичної волі зараз немає. Згадав справу Лазаренка, ще кілька скандальних корупційних справ, і ще поговорив про корупцію на митниці. А Анатолій Гриценко провів спільне засідання своєї команди із Федерацією роботодавців України. Разом з головою Федерації Дмитром Олійником він підписав спільний план дій. За словами екс-міністра оборони, план дій дуже чіткий і конкретний, проте конкретики він не пояснив, просто сказав, що цей такий конкретний план дасть плюс 10 до розвитку економіки України. Ну, повіримо йому на слово. Віктор Боднар сьогодні не обіцяв нічого там в економіці зробити, просто поїхав в Харків, зустрівся із місцевою командою партії «Відродження», яка його висунула, а далі провів собі екскурсії підприємствами міста, заводами, там спілкувався із працівниками. А самовисуванка Інна Богословська говорила нині про відкритий підрахунок голосів на виборах. Ну, як я зрозумів з того відео, яке вона опублікувала, штаб спілкувався про те, як будуть підраховувати голоси після 31 березня. Ну, що я скажу, було б що рахувати. Економіст Андрій Новак розпочав рахувати свої гроші. Він розпочав збір коштів на кампанію. Лише сьогодні він відкрив офіційний рахунок та запрошує прихильників скидатися грошима на компанію. Окремо хочу згадати одного кандидата, самовисуванця Сергія Носенка. Ну, у нас таких кандидатів багато на цих виборах, про яких ми не чули. Я от вам розповім про одного з них. Він сьогодні дуже виділився класно. Він хоче започаткувати і створити праволіберальну партію. Друзі, праволіберальну партію. Я просто як політолог вам хочу пояснити кілька моментів. От де праві ідеї і де ліберальні ідеї. От ні, я не показую там ліберальні погані, просто вони от надзвичайно далеко одна від одної. Грубо кажучи, що це праволіберальна партія, це буде партія геїв, які проти нетрадиційних стосунків, розумієте, і до церкви дуже люблять ходити. Ну, от це підхід до, знаєте, до цієї політики і рівень, напевно, кандидатів. Насправді, десь такий мій суб'єктивний момент зіграв, десь якась емоція, але, ну, друзі, праворадикальна партія, ну, чесно, вибачте, це ще, знаєте, ну, не буду вже далі там, потім пожартую колись, напишу про це свою думку. Добре, менше з тим. Про зброю писав Носенко, казав, що потрібно її носити. Ну, ви зрозуміли. Праволіберальна партія. Ну, щастя йому та успіхів. Про зброю сьогодні ще згадав один кандидат. Це висуванець від партії «Воїни АТО» Сергій Кривонос. Тут все зрозуміло. Висуванець від партії «Воїни АТО» Сергій Кривонос. Він воював, в нього дійсно такий правий підхід до політики. Таке обіцяє, таке каже, що треба зброю дати усім. Ну, це його позиція як кандидата. Володимир Зеленський спілкується з виборцями через соцмережі, тим часом, поки хтось праволіберальну партію створює. Виклав сьогодні новий влог, який присвячений високим тарифам. Там він міркував про те, що потрібно з ними робити, а в висновку закликав всіх писати в коментарях, скільки кому платіжка прийшла. Ну, такий підхід і в Зеленського. Друзі, поговорили про день, він насичений був. Давайте перейдемо до анонсованої головної теми дня – про підкуп виборців. Сьогодні Служба безпеки України викрила передвиборну піраміду. Так вони пояснюють, так вони назвали систему скупки голосів, яка працювала на користь одного із кандидатів президенти. Про це на брифінгу повідомив заступник голови відомства Віктор Кононенко. За його словами, керував злочинною групою один із народних депутатів. Перепрошую, депутатів. У межах розслідування справи СБУ провела приблизно 30 обшуків. Вилучили десятки тисяч доларів, звітну документацію, розписки на отримання
отримання цих грошей. Також записали кілька телефонних розмов учасників цієї групи, їх опублікували. Можете знайти як і на Ютубі 4-го каналу про цю інформацію, так і, в принципі, на сайт СБУ зайти. Ну, тут я вам нагадаю, що з самого ранку, перед цим брифінгом, можна сказати, представники ВО «Батьківщини» штабу Тимошенко повідомили, що в Запорізькій області ДБР та СБУ проводять обшуки за місцем проживання співробітників штабу Тимошенко. А вже після брифінгу СБУ на своєму сайті оприлюднили певні матеріали справи. І в одному із документів фігурувало прізвище Руслана Богдана. І там якби ініціали повністю зійшлися з тим, з ініціалами народного депутата від фракції «Батьківщина». Ну, можливо, такі повністю однофамільці. Проте, насправді, всі експерти пов'язують ці всі факти, ми пов'язуємо їх теж. І, в принципі, розуміємо, що вони далеко не випадкові. Тому що є певний вплив на правоохоронців, є певний вплив правоохоронців на вибори. І ви ж розумієте, що це може повпливати на результат на виборах. І нам допоміг розібратися в темі, проаналізував сьогоднішнє все дійство аналітик порталу «Слово і діло» Валентин Гладких. Перше, хотілося б подякувати працівникам Служби безпеки України за їхню звитягу та зусилля, спрямовані на забезпечення вільного волевиявлення українським громадянам, а також задля унеможливлення порушення чинного законодавства окремими суб'єктами виборчих перегонів. Але водночас є кілька запитань, на які хотілося б почути відповідь. По-перше, відповідно до чинного законодавства, чітко визначаються суб'єкти, які здійснюють досудове розслідування за окреме правопорушення. І наскільки мені відомо, правопорушення, пов'язані із злочинами проти вільного волевиявлення, належать до компетенції Міністерства внутрішніх справ. Тому цікаво, що спонукало Службу безпеки України, по суті, втручатися у сферу діяльності своїх колег з Міністерства внутрішніх справ. А по-друге, мені хотілося б почути реакцію з боку Служби безпеки України на безліч заяв у ЗМІ, які оприлюднювали про нібито розгортання подібних мереж з боку кількох кандидатів. Ну і якщо найближчим часом ми не почуємо адекватні відповіді на ці два питання, то можна буде зробити два неприємні висновки. По-перше, про те, що розмови про нібито конфлікт між силовиками, які орієнтуються на різних кандидатів у президенти, насправді не позбавлені смислу. А по-друге, що Служба безпеки України діє насправді не в інтересах українського народу та задля забезпечення українцям права на вільне волевиявлення, а діє в інтересах окремого кандидата в президенти України, що, на мою думку, є категорично неприйнятним. Дякуємо, Валентину, за детальний аналіз. Є така позиція, є така думка. Ми маємо ще одну позицію професійно політтехнологічну, навіть я сказав би, нам поділився своїми думками політичний експерт Віктор, перепрошую, Порошкін. Сказав декілька слів щодо цієї ситуації. Вся країна чула про систему підкупу виборців, яка походить з Банкової, за яку відповідає Березенко. Це і розслідування журналістів численні, от, і програма «Наші гроші» це показала. Звичайно, що в таких умовах правоохоронці будуть намагатися мовчати або шукати, на кого можна перевести стрілки. Звичайно, що кого? Лідера опозиції, на лідера опозиції Тимошенко. І це буде робитися для того, щоб відлікти увагу суспільства від тої президентської піраміди, яка побудована, від тих корупційних звинувачень. І будуть намагатися дискредитувати таким чином главного опонента влади. От. До того ж будуть намагатися узаконити незаконну прослушку або сліжку за народними депутатами і намагатися розвалити систему контролю за прозорістю виборів. Це дуже небезпечно і може привести до небажаних наслідків. Я думаю, з двох попередніх коментарів ви можете, в принципі, зрозуміти, на що готові сьогоднішні кандидати, аби перемогти. Ну, їм нічого не важливо. Чи будуть підкуплятися голоси? Я переконаний, що будуть. Чи будуть фальсифікації на виборах? Вибачте, я переконаний, що будуть. І, знаєте, щодо історії з підкупом, з грошима, згадую одну історію з парламентських виборів. Одна бабуся дала, статтю про неї написали, що вона взяла гроші в одного кандидата, а проголосувала за іншого. Ну, знаєте, я не агітую когось брати гроші, в жодному випадку. Тим більше, знаєте, на вихідних сталася така класна ситуація в Києві.
такі пранкери зібрали мітинг, десь чоловік 300 проти виборів, мітингів за гроші. І цей мітинг був за гроші, і їм потім гроші не заплатили. Ви розумієте абсурдні ситуації, насправді, на що зараз готові люди за 500 гривень вийти, за 1000 продати голос. Але я вам просто хочу сказати одну річ. Якщо ви думаєте, що утримавши там 1000 гривень від якогось кандидата, ви думаєте, що він їх не поверне, ви дуже сильно помиляєтеся, тому що це як бізнес. Ти в нього вкладаєш певну суму, і потім розумієш, що за 5 років ти можеш відбити трішки більше. Ну, це така моя емоція. Я надіюся, що серед наших глядачів немає тих, хто думав, як продати свій голос. І на сьогоднішній день я вам дякую, що ви були зі мною, з програмою «День кандидата». Завтра в цей час ми будемо говорити вже про п'ятницю. А зараз я вас прошу залишатись на четвертому, адже ще один кандидат в президенти, Ігор Шевченко, буде розповідати про свою програму нашій Христині Бучковській у програмі «Хто 2019». Thank you.